От такі гуманітарії, пане Тарасе, да? По-гуманітарному роздають свої російські паспорти, закликають українців, фактично людей, які живуть на цих територіях, та, які мають ще, можливо, українського паспорта, з російським іти голосувати на вибори у Держдуму. А це немало, небагато, а ось і пані Курносова вчора казала, це майже 2% голосів може бути. Ну, тобто, наскільки це важливо для Путіна? Сам факт голосування, те, що українці на Донбасі з російськими паспортами підуть голосувати, це буде певним таким переломним моментом, що там є наші громадяни, яких треба захищати в разі, якщо українська армія там, наприклад, думає. Тут недалеко від провокацій теж. Тут потрібно остерігатися провокацій, які російські спецслужби абсолютно можуть влаштувати. То якщо, не дай Бог, відбудеться провокація на окупованих територіях, Росія це може сприйняти як певний виклик. Казус белі це називається в політиці. Тобто те, що буде тебе спонукати, потім, ну, ви ж бачите, що ми маємо захищатися. Ми маємо. А після того, як в Україні це панується, таке, знаєте, трошки, я би не сказав, неорганізований хаос і в зовнішній політиці, і внутрішній, це, очевидно, росіянам на руку може зіграти оце таке дестабілізація. Це те, про що ми завжди говорили, експерти. Варто пам'ятати про внутрішню єдність не тільки на політичному і суспільному рівні, так? Тобто, що ми маємо розуміти, що виклики дуже серйозні. І тому, очевидно, голосування українців з російськими паспортами там, це є верифікація того, для Росії це буде теж приклад, що ми ж їх не заставляли брати паспорт. Ми роздавали так, як угорці роздають там в Західній Україні, як поляки роздавали паспорти, румуни. А що ми гірші? От такий аргумент працює, розумієте? Там поки в нас немає такої загрози, бачите, якоїсь як сказати, розумієте, вже сам факт роздачі паспортів, вже є сама загроза, тому що громадяни орієнтуються на іншу країну.